Доброго дня, мене звати Надія Куля, я лікар-косметолог зі стажем роботи більше 4 років. Для мене стала прикладом моя мама, вона в мене спеціаліст у апаратній галузі. На третьому курсі медичного університету я розпочала свій шлях у косметології, я відкрила свій перший кабінет і почала працювати. Зараз я дихаю цим. Це моє натхнення, це моє життя. Я бажаю кожному знайти своє місце, знайти улюблену справу і дихати її так само, як я. Велика кількість пацієнтів з акне мене змусила дуже добре розбиратися у складах космецевтики, тому в першу чергу я звертаю увагу на склад, на інгредієнти, на їх якість і також мені дуже важливо, який результат я отримую і отримує мій пацієнт після нанесення. Тому це для мене найважливіші фактори. Вперше з космецевтикою Скендор я познайомилася на семінарі нашого сертифікованого тренера Ірини Бурдової. Вона мені розповіла про всі переваги цієї космецевтики та розповіла про результати, які маю очікувати. На даний момент я вже спробувала дуже багато продуктів цієї компанії. Всіма дуже задоволена, я і мої пацієнти. По-перше, це дійсно працюючі речі. По-друге, це неймовірні запахи і якість. Висока якість за дуже-дуже адекватну ціну. Моя найбільш улюблена лінійка – це Power C+. Її обожнюю я та мої пацієнти, тому що після цієї процедури ми бачимо неймовірне сяйво на шкірі, бачимо рівний гарний тон, бачимо освітлення пігментації. Тому я її обожнюю робити сама собі і рекомендую всім своїм пацієнтам. Вже 4 роки я плідно працюю над проєктом, присвяченим акне, тому для мене було дуже важливо знайти гарні продукти для своїх пацієнтів, і я їх знайшла. Це була лінійка Clear Balance. Вона допомагає вирішити симптоматику проблеми. Також, що для мене найголовніше, дуже багато гарних засобів в цій лінійці, себерегулюючих. Це дуже важливо для моїх пацієнтів з акне. Дуже важливий етап – це обрати правильний засіб для вмивання, також тонізація шкіри і найголовніше в цій піраміді – це, звичайно, крем та сироватка. Це те, що буде базувати весь цей догляд. У домашньому догляді кожен етап відіграє дуже важливу роль, тому я не рекомендую вам їх пропускати і робити все, як вам рекомендують ваші лікарі. Я бачу її в такому стані, що всі будуть намагатися йти до натуральності, тому що зараз дуже багато пацієнтів любить гіперкорекцію. Тому я дуже мрію, щоб натуральність і якість шкіри були в першу чергу.